Вітаю! У студії «Об'єктив новин» Артем Листопад. Сьогодні 29 жовтня, четвер. Ми зібрали для вас актуальну інформацію про події Харківського регіону. Тож, дивіться у цьому випуску. Помилки пілотів та технічні несправності літака. Недостатня професійна підготовка екіпажу щодо дій в особливих ситуаціях. Уряд назвав причини авіатрощі під Чугуєвом. Перевірки у метро. З населенням проводиться роз'яснювальна робота щодо дотримання масочного режиму. У харківській підземці перевіряють дотримання правил карантину. Стильна парасоля та яскраві гумові чоботи. Ми можемо взяти прозрачний зонт. І сюди можна надіти сміло резинові сапоги, головне, щоб вони були завишені і не лакові. Як під час осінньої негоди залишатися в тренді? Кількість жертв вибуху на газопереробній станції в Дергачівському районі зросла. Як повідомили у прес-службі мерії, в лікарні помер 61-річний постраждалий. У нього були опіки 80% тіла, а також інші травми. Ще двоє людей зараз в реанімації. Також в опіковому відділенні у важкому стані перебувають четверо постраждалих, двоє у травматології та терапії. Нагадаємо, 28 жовтня у Дергачівському районі на газопереробній станції стався вибух. На місці загинули дві людини. Ще 9 отримали травми. У Харкові на проспекті Гагаріна у четвер сталася смертельна ДТП. Як повідомляють у поліції, 38-річний водій Hyundai скоїв наїзд на пішохода. Від удару постраждалий впав на проїжджу частину, після чого на нього наїхав ще й автомобіль Suzuki, який рухався у зустрічному напрямку. Від отриманих травм 70-річний пішохід загинув на місці. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». У Харкові на ходу загорівся трамвай із пасажирами. Відео інциденту свідки розмістили у соцмережах. Пожежа виникла у трамваї 23-го маршруту. За даними очевидців, коли водій побачив полум'я, він відчинив двері і пасажири вийшли. Ніхто не постраждав. Ймовірна причина загоряння – технічна несправність. Спалахнув міжвагонний кабель. Водій загасив вогонь з самотужки до приїзду ДСНС. В урядовій комісії назвали причини авіакатастрофи Ан-26 під Чугуєвом. Серед них є як помилки пілотів, так і технічні несправності літака. Про це далі у сюжеті розповість Вікторія Яковенко. Вона також поспілкувалася з авіаекспертом, який висловив власну думку щодо можливих факторів, які могли спричинити катастрофу. Більше місяця минуло з дня авіакатастрофи біля Чугуєва. 25 вересня там розбився військовий літак Ан-26. На борту були 27 чоловіків – льотчики та курсанти Університету повітряних сил. Вижив лише один курсант. Нарешті розслідування завершилося та Кабмін оприлюднив причини авіатрощі. Які саме, розповімо далі. Державна комісія з розслідування катастрофи літака Ан-26 озвучила головні причини трагедії. Це відсутність контролю за організацією польотів керівництвом ХНУПС імені Кожедуба та системні порушення правил польотів в університеті. Недостатня професійна підготовка екіпажу щодо дій в особливих ситуаціях, здійснення всебічного аналізу, характеру локальної відмови авіаційної техніки – з моделюванням правильних та злагоджених дій для запобігання переростання особливої ситуації у катастрофічну. Авіаексперт Максим Курін провини екіпажу, а саме пілотів, в цій трагедії не вбачає. Вам рідко хто скаже на камеру, существує серйозне воєнно-промисловне лобі. Да? І зачастую, це не тільки в нашій країні, але зачастую стараються обвинити пілота. Чому? По той простій причині, що, щоб не платити якісь компенсації і тому подобне. Тут навіть вопрос не в класності пілота, а просто во время реакції. Ну, самі розумієте, да, який би класний не був би ВІП-водитель, але якщо він попадає на скользку дорогу, и отказывает система управления либо торможения, да, и перед ним препятствия, тут не всегда можно среагировать. За день до катастрофы другий пилот літака телефоном попередив родичів про несправність повітряного судна. Он говорил о том, что машина на данном этапе была неисправна, двигатели отказывали неоднократно. Об этом он был об этом осведомлен. Хотел служить на Украине, быть летчиком, он стремился.
А от маленька донька одного зі штурманів нібито відчувала, що це був останній політ її татуся. Дівчинка написала повідомлення батькові за кілька хвилин після авіатрощі. Йдеться у сюжеті ТСН. «Тату, ти живий? Тут впав літак». Відповідь дівчинка так і не отримала. Вибратися із палаючого Ан-26 змогли лише двоє курсантів. Один із них наступного ранку помер в лікарні. Єдиний, хто вижив – В'ячеслав Залучевський. За інформацією «Армія Інформ», хлопцю нарахували грошову виплату та нагородили медаллю за військову службу Україні. Наразі курсант вдома проходить реабілітацію. Я прийняв рішення, це було, звісно, жахливо, лихо, аварія ця. Ну, я буду навчатися далі. 28 жовтня Кабмін повідомив, ще одна причина трагедії – відмова системи управління лівого двигуна. Через це випуск екіпажем закрилків під час посадки був у положенні 38 градусів. Безпосередня причина катастрофи полягала в втраті швидкості на передпосадковій прямій, яка призвела до звалювання літака з подальшим зіткненням земної поверхні. Будь-яка авіаційна техніка не йде з существенним запасом. Крім того, прежде чим поставити його на самоліт, серійний, да, воно проходить кучу іспитань. І в процесі експлуатації, якщо заложені ресурси, параметри модернізації вже заложені, да, іноді продлівають цей ресурс. Але до безкінечності, звісно, продлівати не можна. Тобто, я вважаю, що була якась перейдена точка невозврата, да, коли вже ресурс якихось систем уже підходив до кінця. Віце-прем'єр-міністр повідомив, усі результати державної експертизи передадуть до слідства. Вікторія Яковенко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». Далі про тему коронавірусу. Кабінет міністрів продовжив режим надзвичайної ситуації в Україні до кінця року. Відповідне рішення ухвалили під час засідання уряду. У пояснювальній записці зазначається, що у зв'язку з істотним погіршенням епідемічної ситуації, пов'язаної з поширенням в Україні COVID, постановою Кабміну 13 жовтня цього року термін дії карантину було продовжено до 31 грудня. Нагадаємо, що цей режим встановили в березні цього року через епідемію коронавірусу. За минулу добу, 28 жовтня, коронавірус діагностували у більше ніж 7300 мешканців України. Із них майже 290 дітей і понад 360 медпрацівників. Шпиталізували майже 1000 людей. Померли від ускладнень хвороби 113 пацієнтів. Одужали за добу майже 3000. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Загалом за час пандемії в Україні захворіли 370 тисяч людей. Зараз намагаються подолати COVID майже 212 тисяч мешканців країни. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у місті Київ – 577 випадків, Харківська область – 575 випадків, Хмельницька область – 478 випадків. У Харківській області протягом доби захворюваність коронавірусом збільшилася майже на 2% та складає за час пандемії 35 тисяч 16 випадків. Про це повідомляє Рада національної безпеки і оборони України. Протягом доби в регіоні від коронавірусу померла одна людина. Загальна кількість жертв – 516. Одужали за добу 59 пацієнтів. Зараз хворіють на COVID майже 28 тисяч мешканців області. Правоохоронці слідкують за дотриманням правил карантину у Харківській підземці. Як розповіли у відділі поліції в метрополітені, копи в складі 5 груп перевіряють, чи носять люди маски як на станціях, так і в вагонах. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням дбати про безпеку та користуватися засобами захисту. Нагадаємо, постановою Кабміну від 20 травня пересування територією метро без респіратора або маски заборонено. З населенням проводиться роз'яснювальна робота щодо дотримання масочного режиму. У разі виявлення карантинних правопорушників, відносно них складаються адміністративні протоколи за статтею 44.3. Кожен громадянин України має право бути присутнім на сесії Харківської міськради. Таке рішення у лютому цього року ухвалили у суді першої інстанції. Проте представники мерії виявилися з цим незгодні та подали апеляцію. Кілька разів засідання переносили, проте воно все ж відбулося. Чи підтримав суд позицію мерії, розповість Ніколь Костенко.
У другому апеляційному суді Харкова скаржують рішення щодо вільного доступу громадян до сесії міськради. Перше судове засідання провели близько року тому. За цей час їх відбулося 10. Наразі тривають дебати. На дебатах представниця міськради зазначає, у сесійній залі можна розмістити лише 172 крісла. Збільшення ж їхньої кількості порушуватиме правила пожежної безпеки. Тож скупчення людей небезпечне, а винесені раніше рішення необхідно скасувати, вважають у мерії. Суд першої інстанції порушує баланс інтересів. Захисти людей, які приймають участь у пленарному засіданні, присутні в сесійній залі, від несприятливих наслідків для їх здоров'я і життя. При цьому захисти окремих осіб, позивачів та порушених інтересів, яких ми домовляємо. Юрист Володимир Ресенко згадує, домоглися, аби на сесії були присутні всі громадяни ще у лютому цього року. Тоді в суді першої інстанції ухвалили й низку інших їхніх вимог. Зокрема, людям дозволили заходити до мерії з будь-яким документом, який посвідчує їхню особу. Також вони могли бути мешканцями іншого міста України. Закон простий. Частина 17 статті 46 встановлює право кожного бути присутніми на сесіях. Крапка. Більше там нічого не сказано. Верховний суд роз'яснив, і, власне, це я повторив в дебатах, що обмеження права присутнім на сесії законодавством не встановлено. Врешті суд все ж залишив за людьми право вільно відвідувати сесії. Проте деякі рішення, які винесли в суді першої інстанції, в апеляційному скасували. Це стосувалося того, що громадяни можуть проходити не тільки по паспорту, а будь-якому посвідченню особи, що можуть проходити будь-які особи, не обов'язково прописані в Харківській територіальній громаді. Незрозуміло стосовно користування засобами мобільного зв'язку та ще інші. І скасував, Харківська міська рада має право проводити закриті засідання на їх думку. Коментувати ухвалу суду представники міськради відмовилися. Ми не даємо коментарів. Ще раз об'ясняю. Чи будуть оскаржувати рішення суду, представники мерії також не розповіли. Ніколь Костенко та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив». За минулу добу на Донбасі один український військовий отримав кульове наскрізне поранення руки. Бійця шпиталізували, його життю нічого не загрожує. За даними прес-центру ООС, окупанти 4 рази порушували режим тиші. Стріляли неподалік Водяного, Авдіївки та Новогородського. Від початку поточної доби по всій лінії розмежування спостерігається тиша. Нагадаємо, що з 27 липня на Донбасі діє режим повного припинення вогню. Про зухвалі дії російсько-окупаційних військ негайно було повідомлено представників ОБСЄ через спільний центр з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Україна готова до продовження конструктивної співпраці з Угорщиною попри скандал із агітацією на місцевих виборах. Про це заявив глава МЗС України Дмитро Кулеба. Він наголосив, що Україна жорстко відповіла, заборонивши в'їзд двом угорським посадовцям, і вчинила б так із будь-якою країною. Нагадаємо, 26 жовтня заборонили в'їзд двом високопоставленим особам з Угорщини через агітацію в Закарпатській області під час місцевих виборів. Міністр закордонних справ Угорщини Петр Сіярто назвав це рішення жалюгідним і нісенітницею. Попри цей кричущий випадок, дипломатія – це гра вдовгу, і ми готові рухатися далі у відносинах з Угорщиною, у розв'язанні тих проблем, які є, але виключно на основі принципів взаємної поваги та в інтересах, та з повагою повною до національних інтересів країн. У центрі Харкова вже розпочали встановлювати новорічну ялинку. Скільки коштів цього року виділять на створення святкової атмосфери та що відбувається зараз на Майдані Свободи, розповімо після новин економіки. Тож залишайтеся з нами. На Харківщині з початку року заборгованість із зарплатні зросла на 56%. За даними Держстату, станом на 1 жовтня розмір невиплати перевищив 575 мільйонів гривень. Із загальної суми боргу на економічно активні підприємства припадає 281 мільйон. У вересні невиплата зарплатні там зросла на 10%. З початку року майже в 2,5 рази. У той же час, за даними Держстату, середня зарплатня на Харківщині у вересні порівняно з серпнем зросла на 8% і складає 10 700 гривень.
Цього року в Харкові 127 родин стали учасниками міських житлових програм. Як повідомляють у мерії, сім'ї уклали договори на 55 квартир в рамках програми молодіжного кредитування. Саме цей напрямок є найбільш затребуваним, кажуть у міськраді. При наявності двох дітей кредит є безвідсотковим і позичальник погашає 75% тіла займу. Якщо родина має трьох і більше дітей, повертає половину тіла кредиту. Також цього року 30 договорів уклали учасники бойових дій, 12 – переселенці та 4 – працівники комунальних підприємств. Кабмін скасував карантинні обмеження доходів керівників та членів наглядових рад держпідприємств. З жовтня посадовці отримуватимуть повну зарплатню, про це йдеться на урядовому порталі. Нагадаємо, в березні виплати чиновникам високого рангу держкомпанії були обмежені 10 мінімальними зарплатами. Це 47 тисяч гривень. Конституційний суд у серпні визнав це рішення незаконним, проте уряд таки залишив обмеження зарплату 47 тисяч гривень для керівників, членів наглядових рад, суб'єктів державного сектору економіки, включаючи державні банки. У рубриці «Об'єктивні ціни. Вартість дитячого соку». На товарі ви можете заощадити 3 гривні. Курс валют від Нацбанку: долар 28 гривень 40 копійок, євро 33,31 та фунт стерлингів 36,77. Це «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. У Харкові четвертий рік поспіль проходить кінофестиваль «Харків Міддокс». Організатори кажуть, через карантин втратили творчу атмосферу заходу. Але завдяки онлайн-форуму за 3 доби до просмотрів українського кіно долучилося більше 6 тисяч глядачів. Більше про «Харків Міддокс» розповість Руслана Богдан. Для того, щоб переглянути фестивальні фільми, достатньо було зареєструватися на сайті «Харків Міддокс» та обрати стрічку, яку демонструють саме в цей день. Глядачам показали як повнометражні картини, так і короткі метри про проблеми суспільства та його здобутки. Ось, наприклад, фільм про жагу до популярності. На спільному з «Харків Міддокс» кінофестивалі «Бардак» представлені 24 короткометражних фільми. Організатор заходу Антон Фролов розповідає, аби стати режисером, не потрібно мати професійну апаратуру. Деякі автори знімали та монтували свої стрічки на смартфоні. Каждый человек уже режиссер, вот эта аудитория. Они могут просто посмотреть и увидеть, что они тоже режиссеры. Они могут принять участие в этом, потому что это независимое кино. Мы ищем что-то неожиданное, странное, яркое. Поэтому вот наша аудитория – это люди, которые готові, ну, знімають. Фестиваль «Харків Міддокс» проходить у Харкові четвертий рік поспіль. Організатори розповідають, цьогоріч через карантин втратили творчу атмосферу заходу, але завдяки онлайн-формату краще вдалося популяризувати українське кіно. За 3 доби до фестивалю долучилися більше 6 тисяч глядачів. «Харьков Миддокс» отличается тем, что поднимает насущные темы, человеческой жизни. Жизни, которая не где-то там и не какое-то придуманное кино. Это кино про нас, кино то, с чем встречаемся и сталкиваемся мы каждый день. Головний залізничний вокзал країни, мабуть, знайомий кожному українцю. Метушня тих, хто запізнюється на потяги, натовп в транспорті, селфі з рідними перед розлученнями, київські торти в дорогу та запах шаурми біля метро. Мене звати Корній Грицюк. «Поїзд «Київ. Війна» – повнометражний документальний фільм режисера Корнія Грицюка про подорож людей до невеликого промислового міста на сході країни, відразу за яким починається фронт. Спільна мета героїв – мир в країні, але вони мають різні характери, соціальні статуси та погляди на життя. Ця стрічка – одна з 6, що беруть участь в національному конкурсі серед повнометражних фільмів. Кожну можна було переглянути на сайті фестивалю. Також там демонстрували дитячі кінороботи. А я 10. Я 11. Только и можете, что хвастаться. Ой, девочки, посмотрите, но почему он все время хочет выделиться? Ему закон не писан. Ну, вообще-то, школьный устав для всех. Через карантинні обмеження другу частину фестивалю, що проведуть наживо, побачать лише 20 людей замість 420, розповідають організатори. Ми будемо тепер в меншій аудиторії показуватися. Ми будемо роздавати масочки, у нас там санітайзери будуть, все як требують сучасні реалії.
Доброго ранку. Доброго чого? Руслана Богдан, Дмитро Герасимов та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив». У центрі Харкова вже з'явилася бетонна основа під новорічну ялинку. Центральну частину площі Свободи огородили тимчасовим парканом, а на самому майданчику працюють робочі з автокраном. Чи вважають харків'яни такі дії комунальників завчасними, з'ясовувала Анна Шевченко. Звісно, буде зйомку встановлювати. А що? Не рано, як ви думаєте? Ну, я б... А що, вже? Да, я не бачив, да. Звісно, рановато. У Харкові почали встановлювати бетонну основу під новорічну ялинку. Центральна частина площі Свободи огороджена тимчасовим парканом. А на самому майданчику працюють робочі з автокраном. Обычно ж встановлюють декабря місяця, ну хоча б там 10-го, а зараз в це час ще ніхто. Це будуть лишні люди, будуть приходити, глазіть, діти. Я думаю, що так. Цьогорічне оформлення міста до зимових свят планують витратити майже 4,5 мільйона гривень. Про це йдеться на сайті державних закупівель «Прозоро». Роботи мають розпочатися 5 листопада. Харків'янин Олександр занепокоєний, чи встигне Харків вийти з червоної зони до новорічних свят. Свілка – ще окремий питання в умовах карантину, установки, наскільки… Изменится карантинная ситуация к Новому году и насколько будет возможно ее посещение людьми, насколько это будет безопасно с точки зрения карантинных условий. Я думаю, что, во-первых, это опасно с точки зрения пандемии, то есть мы привлекаем туда людей, которые будут заражать друг друга, это раз. Два, это уродует в целом эстетику площади, то есть елка сделает только хуже, и это бессмысленная трата наших налогов. Минулоріч встановлювати ялинку почали 18 листопада. В Україні вона посіла перше місце за своєю висотою – 40 метрів і 49 сантиметрів. На закупівлю хвою з бюджету міста виділили понад 900 тисяч гривень. Ще 2 мільйони витратили на металевий навіс, який встановили на площі. КП «Міський інформаційний центр» витратило понад 4 мільйона на світлодіодну сітку для ялинки. Також підприємство уклало два договори з загальною вартістю 900 тисяч гривень на монтаж ялинки і оформлення площі. Ще 4 мільйони виділили з бюджету міста на послуги з прикрашання Майдану Свободи. Анна Шевченко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив». На Харків насувається південний циклон, через що у місті дощитиме всі вихідні. Про це повідомили у гідромедцентрі. Проте температура повітря коливатиметься від 4 до 13 градусів тепла. Де вигідно придбати парасолю та як вберегти себе від осінньої негоди і залишатися в тренді, знає Василиса Степаненко. Вихідними у Харкові дощитиме, повідомляють у гідромедцентрі. Синоптики радять мати при собі парасолі та надягати чоботи. Як виглядати стильно навіть у сезон осінньої негоди, спитаємо у стилістів. Стилістка Яна Костіна працює в шоурумі українських дизайнерів. Розповідає, цієї осені найпопулярнішими є всі відтінки коричневого – карамельний, лавандовий, сірий, фуксія, чорний та зелений кольори. Трендами сезону є вироби зі шкіри, елементи бахроми або мережево в одязі та об'ємні рукава. Також актуальні жіночі брючні костюми та пальта вільного крою. Сейчас мода начиная от 40-х годов и заканчивая 90-ми. И вот этот вот большой широкий промежуток, оттуда можно выбирать для себя все что угодно и сочетать. Главное не бояться сочетать формы, текстуры, цвета. Все в нашей голове, вся креативность, и не стоит стесняться своего самовыражения. У дощову погоду стилістка пропонує поєднувати гумові чоботи з романтичними платтями і пальто або дощовиком. Аксесуари радить обирати мінімалістичні, наприклад, прозору парасолю. Втрачає свою актуальність звіряний принт та одяг у маленьку клітинку, а також спідниці чи брюки з низькою посадкою, каже Яна. Такий варіант кожаного піджака можна сочетати в місті з більєвим платтям. Сліп-дрес. Вот. Если сюда мы добавим лодочки, у нас образ будет более женственным. Если мы добавим грубый ботинок мартинсы, да, на высокой платформе, то образ сразу приобретет колорита. Для того, чтобы добавить романтичности образу, мы можем взять прозрачный зонт,
И сюда можно надеть смело резиновые сапоги, главное, чтобы они были завышены и не лаковые. У гідрометцентрі зазначили, що погода зіпсується в п'ятницю, але найбільша кількість опадів буде в ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Осадки будут вызваны вследствие перемещения южного циклона. Что касается температуры, будет умеренно тепло для данного времени года. Температура ночью ожидается от 4 до 9 градусов тепла, а днем от 8 до 13 градусов тепла. Ми попрямували на центральний ринок Харкова, щоб дізнатися, скільки коштують парасольки. Їхня ціна від 100 до 600 гривень. Хороший сам, це англійська фірма «Зес». Он будет идти не сильно большого купола на 8 спиц. Здесь два карбончика, спица эластичная, гибкая и система антиветер. Он присаживается при порыве ветра. То есть он на ветру полностью усиленный, как бы самый такой вот мощный зонтик. Продавчиня Ілона розповідає, що найчастіше люди цікавляться автоматичними компактними парасольками, але деякі віддають перевагу і тростинам. Є такий зонт, умний зонт, зонт наоборот. Он открывается в другую сторону спицей, в ньому двойная ткань, двойная спица. То есть две внутри идет. Его можно поставить на руку, чтобы рука была свободна. То есть как бы вы несете, вам ничего не мешает. И его, когда вы ставите, вы можно не вешать, а поставить. Он стоит и стекает. На ринку ціна на гумові чоботи стартує від 150 гривень. Продавці зазначають, що поки нема дощу, попиту на таке взуття немає. Василиса Степаненко та Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». Це всі новини на сьогодні. Більше актуальної інформації про Харківський регіон шукайте на сайті «Об'єктива». Також не забувайте і про наш Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе.